Триває підготовка нових операторів-безпілотників в межах проєкту «Армія дронів». Як повідомляє Мінцифри, готують ще 10 тисяч спеціалістів. Якщо під час першої хвилі навчали здебільшого керувати коптерами-розвідниками, тепер Мінцифри відкрило нові категорії, зокрема і літаки-бомбери. До того ж, Володимир Зеленський підписав два закони про скасування ПДВ та ввізного мита на комплектуючі для дронів. А ще, за словами президента, Україна має стати найпотужнішим виробником дронів в Європі. Про це Володимир Зеленський нещодавно сказав під час виступу в парламенті. До розмови в нашому ефірі доєднуємо Юрія Щиголя. Він є головою Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. І може нам розповісти, як йде проект «Армія дронів», на якому він етапі. Чого нам очікувати? Юрію, будь ласка. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. 10 тисяч операторів дронів, яких ми підготували за останні кілька місяців, це тільки початок. Наш наступний крок і наша мета – це за найближчі 3 місяці підготувати ще 10 тисяч пілотів. З нами сьогодні співпрацює 25 шкіл, і це невичерпна мета, тому що дронами, по суті, повинен вміти керувати кожен військовий. Він повинен вміти проводити розвідку, він повинен вміти знищувати ворога, віддалено, не рискуючи життям. Юрію, скажіть, будь ласка, а саме військові будуть цими новими операторами дронів? Бо от зараз ми дивилися сюжет про те, як навчають цивільних. Чи варто цивільним долучатися вже зараз? Ще тих, кого ще не мобілізували, хто чекає жінок і так далі до цієї програми. Є такі плани? Такі плани є, і ми всі розуміємо, ми живемо в країні, в якій йде війна, тому кожен повинен вміти захистити себе і повинен вміти захистити свого близького. Тобто кожен може рано чи пізно бути в Збройних силах, і ці навики, вони потрібні для того, щоб допомагати своєму підрозділу проводити розвідку. Ну, навики – це одне, але наявність дронів – це теж дуже важливо. Що з цим в Україні? На сьогодні нами закуплено спочатку, як стартувала армія дронів, вже близько 15 тисяч дронів, і це тільки маленька кількість від наших планів. Наша мета – 200 тисяч дронів тільки до кінця цього року. Все починалося з United24, з ваших донатів. На сьогодні цю ініціативу підтримала вже держава, і ми маємо близько 40 мільярдів гривень в цьому році на закупівлю саме дронів, в основному українського виробництва. Якщо ми мали на початку повномасштабного вторгнення тільки 35 компаній, які виробляють дрони, сьогодні таких компаній вже майже 200. І це найбільша кількість компаній у світі, які виробляють безпілотні літальні апарати. Причому це як розвідувальні дрони, невеликі дрони, великі розвідувальні дрони, так і ударні, і коптери, і бомбери, які застосовуються зараз на сході, на півдні нашої країни. Юрій, чи можна сказати, що в якомусь майбутньому, не знаю, віддаленому чи не віддаленому, вже не треба буде донатити на дрони українцям, бо ці потреби будуть 100% закриті державою? Чи так не можна сказати все ж таки? Це є нашою метою, але та кількість дронів, яка потрібна для Збройних сил, вона невичерпна, особливо, якщо говорити про такі дрони, як DJI та Autel, які сьогодні потрібні, ну, мабуть, в кожному відділенні Збройних сил чи Сил безпеки і оборони, тому дронів потрібна безкінечна кількість. І всі дрони, які на сьогодні доступні, ми їх всі викуповуємо і поставляємо швидко Збройним силам. Тому я думаю, що найближчими місяцями ми закриємо абсолютно всю потребу наших Збройних сил. Наскільки взагалі складно йде цей проект? Тому що навчання такої величезної кількості людей потребує величезної кількості спеціалістів. Хто є тим, хто навчає? Ті інструктори, які на початку навчали, ми змогли масштабувати, тобто практично кожен, хто випустився із шкіл дронів, є вже інструктором і сьогодні проводить навчання не тільки на полігонах в Київській, Житомирській, Вінницькій областях, де знаходяться наші полігони, а також вже навчають безпосередньо на передовій. Ми поставляємо туди дрони, вони проводять там навчання і забезпечують без відриву від бойових дій проходження курсів саме там. Дуже цікаво, дякуємо. Це був Юрій Щиголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України.